Вирощувати диких кабанів, качок і фазанів у вольєрах посеред лісу вирішили волинські лісники. Далі планують випустити їх на волю і в такий спосіб збільшити популяцію цих тварин у природі. Подивитися на зоокуточок приїжджають і туристи. Особливо подобається тут дітям, бо і вепрів, і качок вони можуть погодувати власноруч. Лісовий кордон – так назвали лісники цей куточок природи за кілька кілометрів від Білорусі. Тут посеред соснових та мішаних лісів вони й розмістили вольєри для вирощування фазанів, диких качок і кабанів. Ось тут мешкають 13 кабанів, 5 дорослих, решта – цьогорічний молодняк. Єгер Микола Пех каже, доглядає за тваринами з малку, тож вони звикли до людей і зовсім не агресивні. Щойно вгледять когось біля вольєра, одразу біжать на зустріч. А якщо побачать у руках хліб, проходу не дадуть. Улюбляють найбільше хліб, бо це для них делікатес. Потім йде кукурудза, це теж для них корм такий, що саме найкращий. Ну, люблять все, все, що... Лісі росте, все, що от картоплю трошки, бряк люблять, жолуді. Уже взимку молодняк кабанів вперше планують випустити до лісу, а у березні чекають на новий припліт. А ось диких качок уже випускали у природу – близько 50 птахів. Зараз у господарстві їх сотня. Лісники показують вольєр зверху обтягнутий сіткою і огороджений від хижаків. Неподалік є невеликий ставок. Дивіться. Вода тут природня, як планувалися, робили очерет є. Плануємо ще для подальшого зробити для їх зимівлю, накриття, ну, підлога, щоб все було, щоб вони мали куди заходити, щоб зимою вони от не на воді знаходилися, щоб сховались сюди. Цьогоріч до лісового кордону вперше запросили туристів. На території звели дитячий майданчик, облаштували ставки для риболовлі. Кажуть, дітям тут надзвичайно цікаво. Такий собі зоокуточок, де і кабанів, і диких качок можна побачити у будь-яку пору року. Зробили таку рекламу на нашому місцевому рівні. Люди почали звертатися до нас дуже часто, дзвонити, телефонувати, чи можна до вас приїхати. Перше все почалось на місцевому рівні, починаючи від дитячих садочків, від навчальних закладів. Дітям цікаво покормити, погодувати качок, кабанів з рук. Це все. Люди можуть приїхати, відпочити. В цьому році у нас було безкоштовно. В майбутньому, я думаю, що ми будемо на цьому заробляти гроші. Для цього наступного року планують поповнити своє господарство іншими видами тварин. А найперше – збудувати вольєр для вирощування оленя плямистого. Катерина Сривкова, Олександра Фетисова, Андрій Гнатюк. Новини телеканал «Інтер», Волинська область.